і дивитися Оскар, і на туалет, і потім, блін, яка різниця. Росіян бомбить. Періодично. Щоб вступити в в'язницю, придумують якесь своє ЗНО. Вони хочуть показати, чим вони пишаються. І там є там бабусин сервіз, туалет, майбутня лада. Бити їх з дитинства – це оце справжній превентивний удар. Так вони вже запізнились. Антихрист вже давно є, він зараз в Туреччині знаходиться. Всім привіт! Як ви вже почули, у цьому випуску будемо говорити про те, як росіяни готуються до бомбардувань. Про російську РПЦ, яка напророчила прихід Антихриста, а також про велике будівництво в Росії, дерев'яні висотки і унітази на кухнях. Я Микита Міхальов, це «Режим дна». Полетіли. А щоб росіян бомбило ще більше, підпишіться на наш канал, бо ми тупо рвемо їх скрепи. І поставте лайк під цим випуском. Так, а тепер детальніше про російське дно. Традиційно аналізуватиму всю цю петрушку не сам. Зустрічайте! Арсен Пучков, стендап-комік з міста Запоріжжя. Привіт, Арсен. Привіт. Слухай, ти ж знаєш, та всі, мабуть, знають, що росіян бомбить періодично. Не тільки морально, а й фактично. Ну, да. Іноді бавовна прилітає. От, тут мешканці Пензенщини трошки знервовані, тому що вони не знають, де у них бомбосховище. Натомість їм сказали, де у них дещо інше місце. Знаєш, яке? Яке? Давайте подивимося відео. Никакой информации нам администрация не дала, куда повезут детей в случае бомбежки, потому что нарастает напряжение у нас. Но зато выпустили очень хорошую статью о срочном захоронении граждан нашего города и определили места. И мало того, еще и практические цифры уже есть, сколько и... должно, куда лечь. Вот это вот очень интересно, это очень волнует нас, граждан. Мы, например, захороняться не хотим, мы хотим все-таки укрыться. Захороняться не хотів. Мені чомусь здається, що вони мають після цієї статті їм ще дати пакети з пакетами. Знаєте, цей рулон. Взагалі, чому вони непокоються? Це ж друга армія світу. Ну, слухай, ПВО працює на 100%, як каже Путін. Але зареченці, ну, це оце містечко, так, Пензенської області, повинні розраховувати тільки на могилки. Я думаю, їм треба подумати, а що краще, жити в Пензі або смерть? Ну, типу, мабуть, є якісь плюси. Стосовно відповіді, яку вони отримали, я намагався дізнатися, що ж вони отримали у відповідь на це звернення. Отримали нічого. Їм вирішили не відповідати місцева адміністрація на те, де у них будуть якісь бомбосховища. Для дітей, не для дітей, для овочів, неважливо. Так а навіщо їм щось казати? Що вони зроблять? Мітинг? Наступна новина, вона стосується будівництва в Росії. Угу. Велике будівництво дерев'яних багатоповерхівок. Зараз побачимо цю статтю, і таких статей багато. Я б навіть сказав, десятки на всю Росію. От стане дуже зручним рішенням от перспектива будівництва 9-поверхівок з дерева. Угу. 9-поверхівок. Блін, ну чудово. Буде легше, не знаю, спалити. Просто де вони це побачили, цю ідею? У мене чомусь була перша реакція в мультику «Злюки бобри». Ну, може і нормально. Ну, типа. Ну, справедливості заради, ідея будівництва дерев'яних будинків, вона там є і у європейських країнах деяких, але як їх там будують? Каркас все одно з бетону. Дерево, воно тільки елементи конструкції. Там поверхнево десь дерево, всередині трошки більше дерева. А несучі стіни, вони все одно не дерев'яні. Ну, каркас він все одно залізобетонний. А от ну, в Росії каркас теж, походу, буде дерев'яний. Угу. Мені здається, просто цей будинок, якщо він буде хорошим будинком, рано чи пізно він стане реальним хлопчиком. Ну, і горіти, мабуть, буде добре. Так, це найголовніше. Вони нам роблять краще. Стосовно будинків, які розвалюються, в продовження цієї теми, наступна новина, вона стосується Омська. Мабуть, мій улюблений населений пункт, тому що часто у режимі дна про нього згадуємо. Невеликий екскурс в історію. Ми про цю подію в режимі дна згадували так само. Є там будівля, ну, теж та 5, здається, поверхівка, гуртожиток, в якому вирішили утеплити фасад. Але замість того, щоб утеплити фасад, тупо знесли несучу стіну, бокову. Це те, що сталося після того, як несучу стіну знесли, там був великий скандал. І це туалети і ванні. От зараз вони, ну, мабуть, з краєвидом дуже гарним на славетне місто Омськ. І рішення
яке винайшли російські будівельники, це кухня. Угу. І туалет. Дуже зручно. Далеко йти не треба. Так, так, це на кухні у мами так добре, можна поговорити. Ну, мені просто здається, що вони поставили там туалет, бо вони хочуть показати, чим вони пишаються. І там є там бабусин сервіз, туалет, майбутня Лада, це про сина. Ну, дуже зручно. Або якщо це заможна родина, вони можуть ще обставити телевізор і дивитися Оскар, і на туалет, і потім, блін, яка різниця. Ні, ну заможна родина, вон бачиш, є пралка, є дві плитки, туалет, вазони, стіни. Нічого собі. Якщо ще всі родичі живі, тоді прям дуже багаті. Ну от, таке ноу-хау. Угу. Це треба ще додати частину «It's Elon Musk», якийсь їх російський. Як тобі таке? Да. Elon Musk. Зручно. Давай до православ'я перейдемо, російського. Тому що там місцевий, хто він там, митрополит, уральський митрополит, зараз ми побачимо теж цю новину, він запропонував готувати дітей до дорослого життя і в'язниці поркою. Mm. Ось вона. Як тобі пропозиція така? Щоб готувати, це мабуть, бити їх з дитинства, це справжній превентивний удар. Вони їх готують до типу, майбутньої смерті, 18. Ну, чудово, чудово. Мені просто здається, що взагалі в Росії немає слова аб'юз. Для них аб'юз – це неділя, вівторок, середа, рутина. Тому я здивувався, що ця новина не з'явилась у День захисту дітей. Ну, тому що це ж в стилі росіян, так? Згадувати про порку дітей в День захисту дітей. Бо кращий захист – це напад. Так, так, і вони про це знають. Але до чого можна підготувати, скажи, дитину? Ну, здавалося б. Та ні, ну блін, до чого поркою можна підготувати дитину? До в'язниці. Він це офіційно каже. Це офіційна новина, яку друкують московський комсомолець, там, газета.ру і так далі, які дивляться мільйони людей. Ну, у них як? У них або в'язницю, або на війну. Тут, типу, краще вже, мабуть, в'язницю. А це знаєш, як в тебе є вибір, в'язниця чи війна, але коли ти йдеш в в'язницю, там ПВК «Вагнер» і теж війна. І от в результаті, куди б ти не прийшов, все зводиться. Я ще думаю, що я не здивуюся, якщо вони, щоб вступити в в'язницю, придумають якесь своє ЗНО, щоб діти готувалися 11 років, хтось не поступав, хтось там бюджетну в'язницю, бюджетні місця за гроші. Це було б круто. Так, ще є одна новина православненька, так само стосується Росії, тому що в їхній РПЦ заявили про прихід Антихриста в Україну після того, як всіх монахів УПЦ МП з Києво-Печерської лаври то його прогнали. Так вони вже запізнились. Антихрист вже давно є, він зараз в Туреччині знаходиться. Це я про Андрія Щегеля. У нього якраз ще ж хрест, я думаю, він от ідеальний би був Антихрист. Це так. Я думаю, вони свої проблеми намагаються екстраполювати, хороше яке слово, на інші країни. От зараз вони про Україну, прихід Антихриста там. Ребята, у вас прийшов Антихрист ще у 99-му році. Ну, а ви, типу, не альо до сих пір, що він уже прийшов. Ось. І ще мене бісить, що вони постійно кажуть, ми русські, з нами Бог, але вони не уточнюють, який саме Бог. Я чомусь подумав, що, можливо, це Діонес, і тому вони так дуже багато п'ють. Просто якщо можна обирати Бога, я би для України взяв Тора, бо в нього вже є бойовий досвід, або, можливо, Бога війни, хоча Залужний і так за нас воює. Нормально. А якщо ми повертаємось до Тора, то там у нього коріші нормальні, месники, так, цю гарбуху будемо російську жарити по максимуму. Ну так, там ще Капітан Америка, я думаю, у них там криші знесе від такого. Наступна новина стосується Воронезької області. Угу. Їй не щастить. От на цьому тижні особливо. Ми ж збираємо новини за тиждень, так попередній, який минув. Три події там відбулось. Спочатку в селі Воронезької області прорвало відстійник з коров'ячої ферми. І всі коров'ячі сюрпризи почали текти у цей населений пункт, затоплювати городи, вулиці, будівлі. Екологічна катастрофа, там кажуть місцеві мешканці, тому що річка, яка тече теж недалеко від цього населеного пункту, вона тепер пахне точно не запахами Нептуна, скажімо так, а запахами іншими. Далі. Відбулося дещо у іншому населеному пункті, це Борисоглебськ. От це зараз теж перед твоїми очима, перед очима наших глядачів. Там прорвало каналізацію. І так само нечистоти, тільки вже не коров'ячі, а відповідно так, Борисоглебські нечистоти. Всі теж повитікали на двори
цих населених пунктів. От зараз дитинка намагається якось вийти, але у неї не виходить. І вишенька на тортику – Воронеж, безпосередньо Воронеж. Ось це теж прорвана каналізація, а це діти, які шурують зі школи додому, тому що тільки цим маршрутом можна прошурувати зі школи додому. Блін, нарешті в Росії завезли паркур. І, судя по цим відео, ми бачимо, що Аквамен точно підтримує Україну. Дякую, Аквамен. Дякую, аж підскакую. Але, блін, всі три події, вони всі в одному регіоні, і вони всі стосуються... гівна. Ну, так, да, але круто грати в пол – це лава. Ну, типу, в паселайно ще гірше, ніж лаву, тому... Цікаве, це буде цікаве дитинство, челенджі якісь знімуть. Так, ну і давай перейдемо зараз до глибокої вишеньки на тортику. Вона стосується Красноярського краю. Є там таке містечко Железногорск. Так от мешканця Красноярського Железногорська осудили на 4,5 роки позбавлення волі за те, що він пограбував суботильника заради того, щоб достойно поховати і пом'янути свого кота, якого збила машина. Ні, я теж вважаю, що життя кота важливіше за життя росіянина. Тому я його дуже розумію, я би теж грабанув будь-якого росіянина заради кота. Слухай, він грабанув свого кента на чи то 3,5 тисячі рублів. Ну, всього 3,5 тисячі рублів. Скільки це по-нашому, по-нормальному? І сісти за 100 баксів на 4,5 роки – це якась така собі многоходовочка. Ну так, ну може кіт того вартий, чому б ні. Ну так, розумні думки його переслідували, але він виявився швидшим. Да, сподіваюся, що в тюрмі, в в'язниці його будуть чекати ще більше котів, і він там вже не буде якісь тупості робити заради них. А в в'язниці знову ПВК Вагнер, війна, мішок, і ми переносимось до першої новини з Пензенщини, так, де пропонують захоронювати місцевих мешканців замість... укриття. Ми, наприклад, захоронятися не хочемо, ми хочемо все-таки укритися. Так, як все в них циклічно, так це просто, типу, не треба це думати, що робити. Ні, ти знаєш, в'язниця, смерть. Ідеально. Чіткий алгоритм. Так. Рубрика у нас існує, так, в нашій програмі. Прошу гостя або жарт про Русню, або анекдот про Русню чи Росію розказати, який чув, або жартуєш сам. Мечі. Прочитав я цей анекдот в Твіттері, бо я активний юзер Твіттера. Хай простить мене Ірина Фаріон за англіцизми. І анекдот такий. Сидить москаль та українець на риболовлі. І виловлюють золоту рибку. І рибка їм каже, можу виконати вам якесь бажання, будь-яке, типа в кожному. І росіянин каже, а зроби так, щоб з Росії зникли всі неруські, щоб були тільки росіяни, і щоб був навколо Росії великий-великий забор, і такий щільний-щільний, щоб ніхто не міг пройти. Прям супер-супер. Ну, рибка така, та зроблю, звичайно. Потім сидить українець і думає, і питає, так, а цей паркан, він прям щільний-щільний, жодної щілки нема? Він такий, так, щільний-щільний, угу. Ну тоді заливай бетоном. Цей анекдот, да в реальність би. Так, пишіть, так. До речі, у коментарях, який анекдот чи жарт про Росію чи Русню знаєте ви, який вбив вас на повал в хорошому сенсі цього слова. І не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Ми Україна». Спасибі тобі, Арсену. Все, дякую, Микита. Арсен Пучков, стендап-комік з Запоріжжя, був гостем нашої студії. Дякуємо за те, що дивилися. Не забувайте лайкнути і підписатись. А більше про реальне життя в Росії ви дізнаєтесь в інших випусках «Режиму дна». Па-па!